Вітаю вас, друзі, на каналі Ньюзрум. Полігон Капустин-Яр в Астраханській області, звідки РФ випустила ракету по Дніпру, атакували безпілотники. Про це більш детальніше поговоримо у цьому відео. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб слідкувати завжди за актуальною та перевіреною інформацією. Ракетний полігон Капустин-Яр в Астраханській області, звідки країна-агресор Росія запустила по Дніпру нову балістичну ракету, вранці 21 листопада, тобто сьогодні, атакували добрі безпілотники. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра» з посиланням на свої джерела. За словами співрозмовників «Астра», щонайменше два дрони не були збиті і завдали ударів по 105-му майданчику полігону. Глава регіону 21 листопада стверджував, що росіяни змогли придушити РЕБ і ліквідувати частину безпілотників, а іншу частину нібито збили сили протиповітряної оборони. За його версією, під час падіння збитого безпілотника сталася незначна пожежа, внаслідок якої немає пошкоджень. Повітряні сили Збройних сил України, нагадаю, повідомили, що вранці 21 листопада Росія запустила по Україні міжконтинентальну балістичну ракету з Астраханської області. Вона летіла на Дніпро. За словами аналітиків Defense Express, росіяни вперше запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету та провели демонстрацію можливості ядерного удару. Українська правда з посиланням на свої джерела написала, що окупанти, ймовірно, вперше застосували міжконтинентальну балістичну ракету РС-26 «Рубеж». Західні чиновники не підтвердили ЗМІ інформацію про міжконтинентальну ракету і повідомили, що, ймовірно, йдеться про експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Неназваний американський чиновник у коментарі CNN сказав, що Росія має лише кілька таких ракет і що Україна переносила удари ракет із більш потужнішими боєголовками. Новітня ракета «Орешник», про яку вчора говорив Путін, може мати другу більш поширену назву. Експериментальна балістична ракета середньої дальності «Орешник», якою, за словами диктатора Володимира Путіна, РФ вчора атакувала Україну, може мати другу більш популярну назву «РС-26 «Рубеж». Про це пишуть аналітики Defense Express. У відкритих джерелах зовсім немає інформації про цю новітню російську ракету під назвою «Орешник». Проте відомо, що кремлівський режим часто грається у неймінг, зазначає портал. Як пише видання, така двоїстість назв для російського військово-промислового комплексу є звичайною практикою. Наприклад, крилата ракета Х-101 також позначається в них як «Ізділія 504», хоча зазвичай використовується сама назва Х-101. Ось така інформація є в нас на даний момент. Продовжуємо слідкувати і надалі. Не забувайте висловлювати свою думку в коментарях та підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Також ви можете підтримати нашу команду. Посилання є в описі до кожного відео. Наостанок скажу слава Україні та побачимось на Ньюзрумі.